Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек ми разом з нашими читачами вирішили започаткувати проєкт, який має назву «Читай, читай і ще раз читай». Наші активні відвідувачі, хлопчики і дівчатка, які обожнюють читати книги, які приходять часто до бібліотеки, сьогодні завітали до нашої книгозбірні для того, щоб розповісти про свою улюблену книгу, чому саме вона їх так захопила і чому навчила. Дивлячись на успіхи наших читачів, на те, з якою любов'ю вони розповідають про своїх улюблених авторів і книги, які їм так запам'яталися, нас, бібліотекарі, переповнює просто почуття гордості і радості за те, що вони у нас такі розумнички, що вони до нас часто приходять, що вони пізнають щось нове з книг. І сподіваємося, що в майбутньому це інтерв'ю, яке сьогодні побачить всі сміляни, надихне завітати діток і їх батьків до бібліотеки для того, щоб взяти якусь цікаву книгу і, звичайно, отримати насолоду від прочитаного. Моя улюблена книжка – це «Різдвозавр». Її написав Тоб Флетчер. Ця книга дуже крута і вона дуже класна. Головними героями є Памела – це мама Бренди. Бренда – це дочка Памели. І ще є Санта, Різдвозавр – це самий головний герой. І зимова відьма. Мені ця історія сподобалася тим, що тут треба знаходити ключі до різних замків, і тут дуже гарні події. Це дві частини, я читаю другу частину. Я раджу цю книжку прочитати, тому що вона панує добро і дуже гарні ілюстрації. Можна просто роздивлятись і вже зрозуміти, про що ця книга. Влітку я прочитав багато книжок, про одну з них я хотів вам сьогодні розповісти. Книга називається «Маленький принц». Написав її французький письменник-льотчик Антуан де Сент-Екзюпері. В книзі розповідається про те, як маленький принц пікувався та щирим серцем любив свою планету. Та в якийсь момент він зрозумів, що обов'язково мусить дізнатися про все навколо нього. Тоді він вирушив у мандри планетами. На планетах він зустрів дуже багато дивних людей. Короля, який думав, що править Всесвітом, самолюбця, який хотів, щоб всі були його фанатами, і п'яницю, який пив, аби забути те, що йому соромно за те, що він п'є. І ще багато дивних людей він зустрів, мандруючи планетами. Подорожуючи, він зробив висновок. Дорослі були дітьми, але чомусь про це забувають. Мені дуже сподобалась ця книжка, і я раджу її всім прочитати. Моя улюблена книга – це «Поліанна». Її написала Елеонор Портер. В цій книзі розповідається про дівчинку, яка, коли стала сиротою, поїхала до своєї тітки. Мені сподобалося в цій книзі, коли вона хотіла знайти дом безпритульному хлопчику Джеймі Біну. Але в неї це не вийшло. Ну, потім згодом її приютив дядько, з яким вона теж дружила. Ця книжка про дівчинку, яка всьому знаходила радість. Вона дуже цікава. Ця книжка навчає тому, що треба не здаватися, йти до своєї цілі, завжди бути щасливою, доброю. Я рекомендую прочитати цю книгу. Thank you.
великим задоволенням прочитала книгу «Чарлі і шоколадна фабрика», написана англійським письменником Роальдом Далом. Уявіть фабрику, на якій виготовляється багато смакоти. І кожен день багато машин вивозять ці смаколики і розвозять по всьому світу. Одного разу власник фабрики Віллі Вонка оголосив акцію. 5 золотих квитків і 5 щасливчиків. Хто знайде золоті квитки, той потрапить на фабрику і дізнається, хто ж виготовляє шоколадки. Чарлі здійснив свою мрію і потрапив на фабрику. І в кінці книжки він розбагатів, і Віллі Вонка віддав йому фабрику свою. Тому варто мріяти, щоб здійснити свою мрію і не зупинятися на мріях. Вона дуже цікава, і я рекомендую прочитати її всім.